Раз у рік сходяться в Городоцький міський будинок культури на коляду творчі люди. Тут і художньо-самодіяльні, і музичні, і церковні гурти. 14 грудня у Городоцькому міському будинку культури відбувся традиційний фестиваль колядок «Різдвяний передзвін». Цього року вже традиційно, вже кілька років поспіль, ми радо зустрічаємо колективи, які віншують з різдвяними святами, бажають здоров'я, щастя. І цього року в нас особливий рік, тому що дуже багато колективів, які приєднали саме цього року, виявивши свою ініціативу, самі запросили. Цього разу в нас аж 17 колективів. Це кожен колектив має по 2-3 номера. Свято об'єднали як районні колективи, так і митців Городоцької громади. Кожна творча команда виконувала 2, а то й 3 номери. Сьогоднішній фестиваль як найкраще розкриває тему народження Христа. І мої вихованці духовно-просвітницького центру «Держава» мали сьогодні нагоду виконати пісні, виконати колядки, виконати нову щедрівку. А композиція так і несла з собою такий зміст: від села до села ми щедруємо завжди. І хоча це фестиваль, змагальності у ньому немає, кожен гурт намагався якнайкраще і якнайоригінальніше виконати свою колядку. У нас було 2 колективи, один з них дитячий хор, другий дорослий хор нашої церкви. Дітки вінчуваннями своїми прославляли Господа Бога, також і колядкою своєю. Ну, а наш церковний хор досить доросла колядки 2 по всьому світу, і також Пречистая Діва. Та майже всю увагу публіки вкрали маленькі щедрівники. Якщо старші діти були зосереджені та уважні, то від прискіпливої уваги аудиторії малі зовсім розгубилися. Діти і молодь нашої парафії роблять спільний вертеп, коляда, такий узагальнений, скажімо, сценарій у нас вийшов, бо слава Богу, що маємо вже можливість дати гарну коляду і гарну сценку для того, щоб так, знаєте, звеселити народ і подякувати Богові за його доброту, за його милість, за те, що Ісус, Божий Син, народився поміж людьми. Глядачі вабили різноманіття голосів та українського обрання. Молодші колективи виконували сучасні адаптації колядок, старші ж вражали своєю класикою. Сьогодні була одна з таких відомих колядок, вона перекладена з польської мови «Радуйся, земле», обробка відомого композитора Павла Бенбеника польського. Друга колядка у нас була достатньо відома, всі її добре знають, «Бог все рождає». І третя – «Щедрик». Виконавши понад 40 творчих номерів, зібралися усі на сцену. Кожному колективу вручили подяку та смаколики. На свято прибула секретар міської ради Олена Гріх, яка була вражена розмахом такого заходу і подякувала за гарні виконання українських пісень та композицій. Вже вп'яте у місті Городок відбувається конкурс різдвяної пісні, конкурс колядок. І ви знаєте, щороку рівень професіоналізму стає кращим, кращим і кращим. Зізнаюся вам, у мене сьогодні дуже багато справ, і я планувала бути на початку і підійти вже в кінці до нагородження. Але ви знаєте, я не змогла залишити цей захід. Наприкінці ж всі виконали разом спільну колядку «Нова радість стала».